1 травня поточного року у пенсіонерів прожитковий мінімум підвищився на 60 гривень. Але це не стосується працюючих пенсіонерів та тих, чий страховий стаж не досяг 35 років у чоловіків та 30 років у жінок. Але вони мають можливість їх допрацювати. Людина має право на сьогоднішній день, якщо вона вийшла достроково на пенсію, допрацювати, але на період роботи ми пенсію призупиняємо, не виплачуємо. Людина допрацьовує цей стаж, який є недостатньо для повного призначення пенсії. Коли вона набуває його повністю, ми її перераховуємо уже на рівні прожиткового 1312 гривень. На сьогодні найбільше фіксована пенсія складає 10 740 гривень, яка у зв'язку з підвищенням мінімалки так само не змінюється. Але пенсіонери, хто до цього обмеження отримував більшу суму, наразі будуть сплачувати більший податок та військовий збір у вигляді 18%, а не 15%. Обмеження стосуються і працюючих пенсіонерів. Тільки йде обмеження у виплаті самої пенсії. Якщо пенсіонер призупиняє і йде працювати, значить ми йому повертаємо то його розмір. Якщо він мав 3 тисячі гривень, буде його 3 отримувати. Якщо він мав 5 тисяч, буде 5 отримувати. Якщо на сьогоднішній день працює, він буде мати на 15% менше. Від податків звільняються тільки 3 категорії пенсіонерів. Це учасники бойових дій, Другої світової війни, інваліди війни та члени сімей загиблих військовослужбовців. Загалом після змін мінімальна пенсія складе 1312 гривень при повному страховому стажі. Перерахунок коштів уже здійснено 92% пенсіонерів у автоматичному режимі, а відтак додатково звертатися до пенсійних фондів не потрібно.